оце бабця маленька, маленька, і я так дивлюсь по одягу, що вона була, бачите, які полотняні, полотняні і вишиті такі, да, які ветенанки такі тут. І, ну, видно, вона розказувала нам, що вона була з сім'ї небідних. Всі ми діти, доки живі наші батьки. Родині Васильчуків з Летичева пощастило. Їхній мамі, Ганні Дмитрівні, днями виповнило 100 років. Секрет міцного здоров'я і довголіття насправді простий. Мати чисте серце і думки, а життєві сили черпати з природи, говорять рідні. Вона без лісу не могла. Можливо, комусь це не подобалося сімейне, що вона так бігає до лісу, але вона там жила. Вона жила і вона здоровішила. І як то кажуть, чапала до десь до 80 років вона до лісу бігала. На свято до берегині роду вже з'їхалися, чи не половина великої родини з України і Росії. Ця подія не залишилась і поза увагою влади. Вітали Ганну Дмитрівну добрим словом, цінними подарунками і президентською грамотою. Від імені президента привітати нашу шановану ювілярку з прекрасною датою. З датою сторіччя. Я знаю, люди мріють про такі роки. І, а ще, напевно, ваша близька родина, ваші рідні близькі, ваші внуки, ваші діти, ваші правнуки, вони просто мають велике щастя. Бабушки, щоб ще ми через років 10 на ювілей зустріли за 110 в такому гарному настрої, в такому гарному фізичному стані. Дай Бог їй здоров'я. І я вам хочу сказати, є наших батьків, чому вчитися і як жити, і як працювати. Бачите, які гарні, нюхайте. Дуже гарні такі квіточки. Спасіба. Нині на Хмельниччині свій 100-річний ювілей відзначатимуть понад 50 подолян, а жителька Кам'янець-Подільського району зустріла свій 105-й день народження. Юлія Стафурова, Олександр Галян, Летичівського району, для інформаційного випуску.